Привіт, люди. От ми дочекались вже квітень. Бачите, квітів не видно. Чому? Бо ви погано чекали. Чекайте ще. Лід бачите? Не бачите. Дочекались, нема льоду. Чому ви квітів ще не дочекались? Вам впадло чекати? Ви сидите і дивитесь мене на ютубі замість того, щоб почекати. Чому ви не чекаєте? Чому ви ще досі там? Чому ви не тут? Невже вам не впадло це сидіти і влупитись в цей телевізор, чи телефон, чи ноутбук, чи системник, чи куди ви там влупились і дивитесь зараз на мене? Просто закрийте очі і почекайте. І дочекайтесь, коли ви накінець-то піднімете свою дупу і виберетесь десь на природу. Так, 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 так. Насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь, як я. Я дочекався. І не забудьте лайкати, підписуватись на канал і коментувати. Бо я прийду до вас.